Друзі, вітаю вас на сешені. Сьогодні поговоримо про ігровий канал, про свій успіх в співпраці з Xbox та видавництвом Мальопис. Про свій кейс розповість нам Ніка, блогерка каналу Нік Атіка. Ніка, вітаю тебе ще раз. Зараз чекай. Це завжди так. Це фішка каналу. Зробити вигляд, що ми не знаємо один одного. Взагалі не спілкувалися сьогодні. Дуже багато є вже інтерв'ю з тобою, де ти розповідаєш про свій шлях, про старт, що надихало і як це почалося. В принципі, повністю все це повторювати не бачу сенсу, але хочу, щоб ти підкреслила деякі тези. Перша теза. Наскільки швидко ти змогла реалізувати свій канал до цього рівня? Що могло спонукати до цього, на твою думку? І саме головне, які сенси ти закладаєш у свій контент? Телебачення Торонто. Телебачення Торонто, все закриваємо. Да. Телебачення Торонто, напишіть, будь ласка, мені теж потрібно. Без Торонто цього всього не було, напевно, тому що вони дали великий буст тоді після «Паляниці». Я, виходить, на початку року почала канал, десь в березні 21-го. В листопаді 21-го я вже така, на що це все? Там не було фактично, вихлопу майже, не те, що майже ніякого. Там були люди, які вже просто мене десь там знали до цього, були якісь просто люди знайомі. Я дійсно, вже зневірювалась потроху, розуміла, що, напевно, треба або якось там зціпити зуби і просто продовжувати, або, можливо, щось перероблювати повністю. Але потім трапилась «Паляниця», і вона дійсно дуже сильно бустанула. Прям я пам'ятаю, як я така, ой, в мене буде перші 1000 підписників, перші 10. І такі, як? Просто, це дійсно... Я дуже гостро пам'ятаю ці всі емоції, і от, напевно, це, телебачення Торонто – хрещений батько. Я пожартувала, що Майкл Шур – хрещений батько, але він, на жаль, зараз не веде там нічого. Тому це все Анатолій Остапенко і компанія. То дивись, виходить так, що, в принципі, знову ж таки, чи алгоритми Ютубу, чи проблематика саме реалізації укрконтенту та його поширення, напевно, саме головною проблемою, яку ти можеш підкреслити, це неможливість вийти на свого глядача. Тобто платформа не дає цієї можливості. Коли український контент був не такий цікавий глядачам, майже, мені здається, переважна ігрова спільнота України сиділа на ворожому контенті, хоча тоді ще не розуміла цього, тому було складно. Плюс також є декілька стереотипів. Я виглядаю досить молодо, хоча я вже не така тендітна квіточка, якою була років 10 тому. І я навіть зараз, коли сама свої перші відео дивлюся, така, боже, це ж дитина. Я розумію, що ні. Мені 25, якщо що, можливо, для когось зараз буде такий прям розрив шаблону. І також через те, що дівчинка. Тобто, хоча насправді українська спільнота дуже, прям українськомовна, українська спільнота дуже класно у нас прийняли все. У мене був кейс, на жаль, до повномасштабки, коли я співпрацювала з російськомовним каналом, мала російських коментарів, і там тебе сприймали прям дуже ультра негативно. Тобто, що ти можеш знати про ігри, ти взагалі дитина, йди роби домашнє завдання. В українському сегменті цього було прям 0,0001 якийсь там відсоток, там, можливо, хтось колись писав, але загалом переважно всі дуже, прям ультра тепло, ультра м'яко це все сприймали, і їм ніби подобалось, та й ніби подобається. Про що було питання? Я вже сам забувся, я заслухався, чесно. Дивись, питання в тому, що чи все ж таки проблема в алгоритмі Ютуба, який не орієнтується, як правильно просувати україномовний контент, можливо, там не спрацьовувати тегії, тому люди не бачать в рекомендаціях твоє відео. І якщо спрацьовувало Торонто, це спрацьовувало тим, що вони дали просто розголос, буст. Тобто... Вони прям показали, у них вже була велика аудиторія, вони показали, аудиторія така, прикольно, ми не знали, ми подивимось. Але зараз, насправді, маленькі канали тоді дуже погано просувалися Ютубом, мені здається. Це я зі свого просто, я не знаю, як це працює на 100%, я не працюю в Ютуб. Але зараз, наприклад, у мене у знайомого маленький канал, дійсно, там, по-моєму, до 1000 підписників, якщо не ще менше, і навіть до 1000 підписників його вже Ютуб потрошку рекомендує активніше, ніж це було, наприклад, 2-3 роки тому. Тому, насправді, стає трошки краще. Дуже багато чув думок, що якщо робити відповідну рекламу через великі канали, медійні платформи, які можуть зробити рекомендацію глядачам, що ось там є україномовний контент, підтримуйте блогерку, блогера, і приходить якийсь пул глядачів, які просто підписуються, бо підтримати в розумінні глядача, підписка це є підтримка. Але в подальшому можна дивитися канал. Чи був в тебе на тому досвіді після рекомендацій зі сторони Торонто оцей ця яма
коли наче і багато підписалося? Напевно, вона була, але тоді сталося повномасштабне вторгнення через буквально декілька місяців. Другого навпаки пішов повний тотальний зріст всього українського контенту, і мені здається, воно згладило. Тобто 100% були люди, які прийшли з Торонто, а комусь подобалось, хтось відсіявся, хтось думав, що прийшов дивитись одне, а не отримав бажаного. Це абсолютно нормально, це органічно, але напевно це гостріше відчувалося, якби не було от цього повальної цікавості українським контентом через, на жаль, по такі дуже жахливі події. І краще б ми насправді далі борсалися зі своїми невеличкими підписниками, але цього всього не було. Спочатку у тебе був максимально ігровий канал, тобто огляди, новини пов'язані з іграми. Потім додатково на каналі почали з'являтися окремі відео, які були пов'язані з їх напрямком, з літературою, з коміксами, мангою тощо. Зараз ти формуєш свої випуски вже повністю комплексно, не тільки про ігри, тобто не єдиними ігровими нюцами, це вже більш ширше. Ти хочеш підкреслити, що тобі цікаво більше, і ти це висловлюєш в своєму контенті? Чи все ж таки, на твою думку, йти тільки виключно ігровим контентом в реаліях України та переглядів буде складно? Ні, я хочу... І взагалі, коли я починала, мені хотілося, щоб ігри не були якимись заангажованими, щоб не було чітких стереотипів. В ігри може грати хто завгодно. І геймер – це не просто людина, яка там декілька днів не милася після каток, просто йому настільки було класно. Це захопливо, але це може прекрасно вписуватися в будь-який розпорядок дня будь-якої професії, будь-якої людини. І от мені хочеться розширити оце поняття. Чому я прийшла з тегом відеоігри – це мистецтво? Тому що це насправді дійсно так. Тому що один із напрямів відеоігр – це дійсно він є досить творчим. І от для того, щоб розширити оцю сферу, я і впровадила літературу. Типу, ось дивіться, ви любите читати книжки, ось є класні ігри, які вам можуть сподобатися. І зараз про геймпади слово новий формат новин. Я хочу його розширити саме для того, щоб змішати це все, щоб стерти оці стереотипічні рамки, які в нас, на жаль, ще трохи є, але хочеться їх зруйнувати. Тому перша ідея для того, щоб це все якось розвинути, я і зробила, щоб дотичними до ігри були ще там література, комікси, кіно, тобто гіківська вже така тематика, тому що не хочеться брати оцей вузький напрямок. А от на твою думку, дуже багато, знову ж таки, порад, які я чув в медійному просторі, що якщо ти змінюєш тематику контенту або тему контенту, тобі потрібно робити окремий канал, тому що буде змішання аудиторії, і це може негативно впливати на подальші перегляди. Виходячи з тематики ігор і там додаючи контент пов'язаний з літературою, чи не зробить це негативно перегляди, змішання? Це дозовано подається. Тобто я не роблю от буквально все фактично, от, типу, так, я ставлю тут на паузу, зараз я ось зробила там огляд Lies of P, і от зараз я зроблю огляд на там Павла Дерев'янко окремо. У мене були такі думки, але поки що, принаймні, точно ні. От, тому я намагаюся це якось трохи дозовано. Типу, ви любите ігри, ось вам ігри, але ось ще до ігор, дивіться, в мене є дещо ще. Ось, як барига, просто хочете отак от ще щось. Слухай, іноді мені здається, що креатори і є баригами, тому що і волонтери, перепрошую, тому що ми вже і пляшемо, і аукціони, і щоб задонатили, щоб подивилися, типу, що ще зробити? Тому що контенту дуже багато, а глядачів його з кожним днем все більше, з'являються нові люди, нові імена, і хочеться якось зачепити цього глядача, щоб його увага, як дитина в Діснейленді, знаєш, просто він такий, боже мій, от хочеться, і тому там ми це все робимо, щоб просто якось концентрувати свою увагу. Наскільки я зрозумів, ти доволі давно проводила стріми ігор, потім якийсь час ти їх не робила, зараз ти періодично їх знову ж таки робиш. На твою думку, саме формат летсплеїв, стрімів по іграм, наскільки він актуальний? Тому що зараз нещодавно в Твіттері була така думка, що летсплеї – це вже мертвий жанр ігрового напрямку. Завжди будуть люди, в яких не буде змоги поки що. Принаймні, наприклад, там підлітки, тінейджери, студенти, в яких немає активної змоги витрачати гроші. Ігри – це дуже дорого, насправді, коли ми говоримо відверто. От, тому дізнатися, а всім же цікаво, типу, якась гра вийшла, хочеться дізнатися, хочеться бути в тренді, хочеться розуміти меми. Тому я думаю, летсплеї, вони не те, що мертві. Можливо, трошки втратили актуальність, але я не думаю, що вони прямо вже їх треба закупувати. Типу, ні, ще поживуть. Ні. Ну, дивися, давайте тоді ще конкретно будемо відокремлювати. Летсплей – це коли у нас записаний матеріал, стріми – це вже живий взаємодія. Там інша механіка взаємодії. Летсплей ти просто собі під кавуську вімкнув, можеш подивитися. На стрімах ти ще можеш повзаємодіяти з людиною в кадрі, і тобі це буде цікавіше. Тобто, звісно, що там трошки різний механізм взаємодії, але я думаю, стріми точно ніколи не беруть. А от летсплеї, типу, я б їх не хоронила так точно.
Ми вже чули в декількох інтерв'ю з тобою, що це вже є, в принципі, твоя основна діяльність і основна робота, саме YouTube. З точки зору останніх років, наскільки складно монетизувати свій контент? Чи стало гірше, чи навпаки стало краще? Тому що, знову ж таки, є таке розуміння, що раніше блогерам заносили кейси, тому що було більше охвату, тому що робили російською, зараз українською менше охоплення і, типу, відповідно, рекомендації менше приходять. Але, знову ж таки, в тебе в випусках я бачив дуже багато рекламних інтеграцій, мені здається, не дуже багато. У порівнянні з блогерами в більшості? Ну, їх не дуже багато. Деякі люди працюють чисто, випускають відео за рекламу, у мене такого немає. Тобто я продукую відео, якщо є цікаві пропозиції, дуже багато відсіюється. Їх могло бути, я могла пічкати просто, як там деякі люди, які працюють і живуть тільки за блогінг, але я цього робити не буду, тому що мені це не подобається, це розходиться з моїми поглядами на життя, тому я дуже вибірково ставлюся до того, про що я кажу людям, тому їх не дуже багато. Ну, як на мене, у порівнянні з креаторами достатньо, чесно тобі скажу. Я не так часто бачу інтеграцію у ігрових блогерів. Навіть... Можливо, просто деякі рекомендації виглядають як реклама, але це не є реклама. Тобто я дуже часто можу згадувати якісь книжки або комікси, це не є реклама. Тобто це я просто так от беру, тому що я хочу промоутити це. Я хочу, щоб це було цікавим, тому що зараз важкі часи і в країні, і я розумію, що багатьом не зовсім завжди до якихось там коміксів, але от вони існують, вони живуть, вони розвиваються, давайте просто підтримувати. Тому це не завжди реклама, якщо що. Стосовно співпраці з Мальописом. Знову ж таки, дуже багато рекомендацій зі твоєї сторони було стосовно друкованих видань. І отут анонс співпраці з Мальописом, що ти будеш, я не знаю, як це правильно, рекламне обличчя. Я ведуча Тіктоку. Ведуча Тіктоку. Принаймні, поки що ми фіксуємо такий розклад подій. Та, я ведуча Тіктоку. Тобто я не СММник, я не менеджер, я не амбасадор, напевно, ще ні. Але от принаймні моя чітка позиція, я дійсно ведуча Тіктоку. Для мене просто це цікавий кейс, тому що, да, ми знаємо, що іноді видавництво можуть там замовити рекламну інтеграцію на якесь видання, але не було такого моменту, коли вони могли запропонувати постійну співпрацю на базі свого бренду для просування своєї там продукції. В Тіктоці є декілька блогерів, які ведуть іншим видавництвам Тікток-сторінки, і вони існують. Ну, для мене просто це перше, коли я дізнався про цей формат, і відповідно мені цікаво саме твій особистий досвід. От як ґрунтується ваша співпраця, як це розпочалося? Чи це після того, що ти там робила якісь рекламні інтеграції, їм сподобалось, і вони захотіли на постійній основі? Чи вони... Я на це питання відповідь я тобі не дам, бо я не Мальопис саме запитати у них. Можливо, їм дійсно сподобалось через це. Але вони мені написали, і я здивувалась така, типу, я буду працювати за книжки. Реально за книжки? Так, жартую, господи, ні, звісно. Я просто коли йшла в блогінг, я така, боже, це ж мені, напевно, будуть щось присилати, боже, це так класно. Тобто в мене не було цієї прям наживо, що я буду мільйонеркою, така мені дадуть якісь там ранні книжечки, я їх там потримаю, мені так класно. Мені цікаво весь процес цей. Але вони мені написали, я, типу, класно, дійсно, дуже класна пропозиція, я так подумала, що і як, чи втягну я це, тому що це все-таки окремий пласт роботи, і треба бути відповідальною, а я не дуже люблю, я не дуже вмію. Тому я погодилась, тому що це дуже круто звучало для мене. І у нас виходить історія така, що є ідеї, ми їх разом якось дороблюємо, реалізовуємо, ми разом якось співпрацюємо в плані того, що ми будемо створювати, які там більшість, звісно, як у відеовиробництві все стоїть на мені, тому що я там ставлю зйомку, типу я вигадую концепт, але загалом дуже часто може бути таке, що є або готові якісь тексти, або є тезисно, тобто це все дуже така гнучка історія, тобто це не якась там жорстка, концептуальна, ультра розроблена система. Тобто, як більшість ігрових блогерів, іноді ми отримуємо ключики на ігру, яка ще не в релізі, щоб її помацати, а Ніка може помацати книжки. Ні, не можу. Ти не отримаєш контент раніше, ніж реліз? Ні. Спочатку у Мальописа є так, я так розумію, напевно, можливо, що, скоріш за все, першопочатково йдуть люди, які передзамовляли це все, а потім вже мені дають на там зйомки, тобто. Дуже дивно. Мені здавалося, що навпаки треба дати тобі, щоб ти розповіла, і люди такі, біжу замовляти. Є люди, які це зробили перед цим, тобто треба як початково поставити акцент уваги на те, що люди вже чекають. Це буде трошки як на мене, це було б несправедливо. Чому я, наприклад, передзамовила якийсь комікс, я його чекаю півроку, а якась дівка про нього розповідає в тіктоці вже. Почекай, це якщо ти є рекламним продуктом Мальопису, ти маєш презентувати їх продукт. І відповідно те, що ти раніше можеш отримати якусь там книжку
книжку, щоб розповісти аудиторії, чому її замовити. Трошки або не інші, замовити. напевно, просто пріоритети. Я не є СММником цього проєкту, я є лише ведучою. Тобто я тобі не розповім, які в них там стратегії. Я лише намагаюся включитися, як працює TikTok, щоб розуміти формат, тому що я ніколи не робила вертикальні відео. Для мене це було що. Тому мої соцмережі також були не дуже активними не в Instagram, не в TikTok. Зараз я намагаюся потрошку реабілітуватися, але виходить так собі. YouTube мені ближчий. Тому, звісно, мені було простіше, я в Ютубі почуваюся трохи на своїй території, я розумію, а тут я намагаюся ще осягнути оце все, як воно працює. Тому я не скажу тобі про стратегію розвитку, але оця система, що першопочатково отримують люди, а потім вже я, і я вже потім з цим працюю, мене абсолютно повністю влаштовує, тобто мені нормально. Тому що люди робимо Передзамовляєте все. Ви дійсно отримаєте це першим, і ще зі знижкою. І ви зможете зробити огляд швидше, ніж Ніка. Стосовно співпраці з Xbox, це, до речі, теж для мене є таким видатним моментом на просторі Укрютуба, тому що ми завжди думаємо, що ось блогер може заробляти тільки монетизує своє умовне обличчя, свій контент, стандартна монетизація, рекламні інтеграції і не більш того. Твій досвід показує, що можна вибудовувати стратегію розвитку свого контенту значно більше, ніж ці критерії. Тобто це співпраця як там контент для мальопису, це співпраця з Xbox в просуванні їх продукту в Україні. І це доволі позитивний кейс, який може надати іншим креаторам, знаєш, таке світло в кінці тунелю, що є щось більше, ніж та монетизація у нас. Я хотів би з тобою поговорити стосовно Xbox. Як почалася співпраця і як формується контент? Чи є якісь там умовні вказівки, що ти маєш робити? От, знаєш, як ТЗ, рекламодавці. Чи все ж таки ти оглядаєш і розповідаєш про ігри з цього проекту, ті, які саме тобі тільки подобаються? Ну, вони написали мені просто. І, до речі, написали вони мені десь за, можливо, півроку до грудня, в якому ми активно співпрацювали. Ми просто там умовно познайомились, і потім ми просто тримали контакт. Потім десь в кінці в осені, напевно, вони вже написали більш фундаментально, з чіткою пропозицією. Ми її погодили, почали різні оці бюрократичні історії, тому що все-таки ніхто не працює з блогерами в такому форматі, якщо ти не оформлений, тобто в тебе немає там ФОП-рахунку чи щось таке. Тобто це важливо насправді. Треба бути чесними з усіма, і з державою також. І ми почали формувати всю цю канву. Тобто ми вже спочатку погодили довготривалу співпрацю на певний період. І що буде в рамках цієї співпраці? Було декілька різних пропозицій. Тобто там або це сторіс, або це там перелік для допису, або це Reels. І ми разом виясняли, що нам треба. І наповнення також. Наприклад, мені просто давалось умовно ТЗ. Треба зробити відео про ігри, які ти рекомендуєш. Тобто це не було, що зачитай, ми це все опублікуємо і все. Ні, це було типу, ось, а давайте ви нам розкажете, я їм пишу драфти, вони такі дивляться, нам нормально, гарно, все підходить. Тобто це максимально органічна співпраця з дуже приємними людьми була. Тому дійсно було важливо мати уявлення, що це таке. Тобто це не просто я десь чув геймпас, щось я чув колись. А от я дійсно награвала багато годин, знаю багато ігор, і відкриваєш лист і перебираєш, що тобі цікаво, що ти можеш від себе порекомендувати. Тобто виходить, друзі, що це не просто умовна реклама, просування проекту, це чесна рекомендація ігор, які є в цій підписці, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки вам вигідно скористатися цим продуктом і долучитися до цих ігор. Це доволі цікавий підхід, і мені здається... Насправді можна відслідкувати, що це дійсно так, тому що в мене є огляди на деякі з цих ігор, і я про них згадувала, або я там щось стрімила з своєю аудиторією. Тобто це не просто якось звідкись взято і показано. Можливо, я не про всі говорила, але я в усі грала фактично. В той чи інший проміжок. Я ж не граю 2 роки, я можливо років 6-7 тому я проходила, щось пам'ятаю, прикольно, можна розказати. Наступний блок, який я хочу з тобою обговорити, це медійна відповідальність. В принципі, я в більшості повторюю це блок з усіма креаторами, тому що, на мою думку, це важливий момент саме тих меседжів, які ти транслюєш для своєї аудиторії. Стосовно кенселінгу і стосовно відповідальності за тези, за те, що ти можеш просувати у своєму контенті. Начебто в нас ігровий блок, якщо так подивитися, ми розповідаємо про ігри, але все ж таки люди можуть
вицепити якісь такі моменти, які Ну, вони завжди потім можна. транслюють. От, до прикладу, за свою діяльність, чи були в тебе моменти конфліктів з аудиторією за якісь тези, які їм здається неправильними? Завжди будуть фандоми, які дасть задоволення, якщо ти говориш щось не так про їхню улюблену гру. Завжди. Якщо ти кажеш щось про умовний Genshin Impact, будь готовий до цього. Ти огребеш. Навіть якщо ти кажеш просто якусь фіксуючу інформацію, люди, які дуже люблять цю гру, вони тебе не слухають. У них є їхня гра. Тобто тут уже домінація, як там, авторитету. Не моя в цьому випадку. Я не люблю срачі взагалі. Я не конфліктна людина. Якщо можна це вирішити нормально, давайте говорити діалогом. Якщо не можна вирішити, давайте якось розбиратися з цим, просто робити якісь відео на тему, що мені хтось не подобається, я цього робити не буду. Якщо мені гра дійсно не подобається, я в неї просто не граю. Тобто я запускаю гру, я пройшла там годин 4, 5, 10, вона мені не йде. От я розумію, що вона нормальна, це не моя гра, вона мені не подобається, я не буду робити огляд, що гра гівно, тому що вона мені не подобається. Але якщо я граю, і я розумію, що гра класна, прикольна, але в неї є проблеми, які можна усунути і зробити гру кращою, і я про це розкажу. Наприклад, для Hogwarts Legacy я досі не викатила огляд, тому що мені важко трохи сформулювати, бо гра непогана, але в неї є проблеми. Я не скажу, що вона мені на 100% подобається, але вона і не ультрапогана. Тобто треба ще доформувати оцю канву. І щоб не бути максимально, знаєш, просто залітати з ноги, типу, це гівно гра, фу-фу-фу-фу, то я хочу зробити більш концептуально. Навіть про святого того ж Відьмака просто вісить красивий Геральт. Він вишня. Навіяно. Так би мовити, навіть про того ж Відьмака від Netflix, як би я не любила Netflix. Я дійсно сіла з листком, з ручкою, передивилася, щоб зробити концептуально. Тобто я не люблю просто срач заради срача. І через це, так само, як я блогер, я не можу, мені неприємно робити якісь розгромні відео з темою там гра погана, тому що є люди, мені треба їм показати. Насправді, якщо ви чекнете мої відео, там буде фактично просто опис. Будь-яка гра. Я намагаюся їх робити концептуально цікавими і для тих, хто грав, і для тих, хто не грав. Для тих, хто грав, я намагаюся напічкати в огляди якісь інформацію, яку вони могли пропустити, не знати, деталі розробки. Для тих, хто не грав, я намагаюся дати просто ось опис. Ось ця гра, вона отака, в неї от такі от механіки, от такі то штуки. Вирішуйте самі, вам воно подобається чи ні, от, будь ласка, грайте, якщо вам це хочеться. Тобто я навіть в оглядах намагаюся не сильно різати, тому що моя задача зацікавити, не збурити до чогось, не зробити заклик до дії. З виразами так само в публічному просторі. Треба тричі подумати, хоч і дуже хочеться написати якийсь коментар комусь, треба тричі подумати, тому що ти можеш бути просто неправий, ти можеш зробити поспішні висновки, і завжди треба пам'ятати, що позаду тебе є люди, які тебе слухатимуть. Особливо, коли ми говоримо про відеоігри, треба розуміти, що дивлячись від каналу, від напрямку контенту, підлітки – це дуже складна аудиторія, з ними дуже важко, тому що їх треба ще чомусь якось не те, що навчити, а показати якісь важливі речі, щоб вони правильно їх сприйняли і принесли в своє життя. Тому що люди підліткового періоду майже весь свій час проводять в інтернеті. Вони виховуються в інтернеті. І от від того, кого вони дивляться, також залежить частково їхня характеристика на майбутнє, мені здається так. А конкретно, будь ласка, от у розрізі свого контенту, що саме ти додаєш, те, що може допомогти підліткам трошки. Я не те, що прям додаю, я намагаюсь уникати якихось гострих речей, щоб вони неправильно їх там читали, інтерпретували і зробили так якось неправильні висновки зробили. Стосовно концепції саме рекомендації, тобто це не детальний огляд, де ми там кожну детальку, чому саме кустик, так, і там які руші, ці технічні моменти. В тебе просто іде рекомендація. Ось ця гра, ця атмосфера. Я б сказала, що рекомендація загорнута під інші ще й штуки. Тобто я не можу сказати, що це просто як от чистий лист, на якому я просто так от дивіться, тут так от Елой махає мечем. Так, ні. Це просто як є стежка рекомендації, там стежка якогось там закадрових історій. Тобто рекомендація – це одна із основ, на які вже нанизуються інші речі у відео. І ще такий момент. Ти розкриваєш повністю всі деталі, наприклад, там, сюжетного аспекту? Ні, чи ти залишаєш все ж таки для гравця? Ні, я намагаюся взагалі уникати. В мене є, наприклад, я досі шкодую, я інколи можу захопитися. Так як я дуже така попаяна людина на митецьких речах, я намагаюся зробити огляд дуже таким якимось цікавим, естетично привабливим, атмосферно відповідальним до гри. І я можу захопитися і, наприклад, у відео по Horizon викатити, напевно, головний спойлер до гри просто в перші секунди відео. І я це помітила, коли мені просто людина написала, по класу хотів пройти, а тепер немає сенсу. Я така, Ой-ой. ай.
От я намагаюся зараз уже перечитувати. І взагалі я намагаюся давати, наприклад, мене товариш, якому я даю тексти, така, слухай, ти в це не грав? Скажи, будь ласка, тобі нормально? Типу, ти як людина, яка взагалі не дотична, от в тебе є текст. От тобі було б цікаво подивитися, чи може тебе якісь питання до гри. От, я намагаюся ще тестувати. Мене бета-рідер такий собі. От, або я можу також почитати і сказати, якщо в нього є час. Наприклад, зараз немає. От. Тому, так, намагаюся таким чином ще. Я уникаю спойлерів якихось дуже там поворотних, наприклад, там зміна локації в якійсь грі. От ти проходиш, а вона змінюється, там стаються якісь події. Я не хочу, щоб люди про це знали, бо це досвід. Найголовніше, за що ми цінимо ігри? За ігровий досвід. Книжку ми можемо прочитати, там поуявляти і забути. А в грі ти сам ходиш, ти сам нажимаєш, і оцей екран, зміна екрану, твої очі на ньому, і оцей вау! Це те, за що ми їх саме і любимо. Тому я намагаюся уникати, щоб це був перший досвід, а не То виходить так, що, дивись, як ти сказала, в тебе, в принципі, немає оглядів на ігри, які тобі дуже не сподобалися, тобто ти не доходиш до моменту, щоб знову ж таки зробити огляд і сказати, ні, все, це там жесть повна. І в тебе виходить, що в більшості випусків, які вже бачить глядач, це сформована думка про ігри, там, можливо, в деяких аспектах погані чи гарні, але які в загальній концепції тобі сподобалися, і які ти можеш на основі своїх вподобань порекомендувати глядачу. Так, це не дуже правильний шлях, насправді, тому що я не зовсім актуальний блогер. От, наприклад, є нюанси, коли мені пишуть, що там вийшла гра, Dragon's Dogma зараз вийшла, що ти нічого по ній не робиш. Я в неї не грала. У мене не вистачає рук. Плюс головна концепція, я ще намагаюсь, хоч і дуже хочеться поринути в оцей актуальний геймінг, типу робити вчасно все, нам вибивати ключі у розробників, це трошки інколи можливо, інколи тобі так дають, інколи треба писати самим. Але я все ж таки намагаюся тримати десь там в голові, що я прийшла розповідати про митецький напрямок. І є вже актуальні блогери, в них є вже аудиторія, вони роблять. І можете долучатися завжди. Якщо вам здається, що вам чогось не вистачає, у вас є бажання, завжди долучайтеся. Я намагаюся турувати стежку в бік. І я не знаю, чому я це роблю. Мені хочеться. Чому? Я з тобою погоджуюсь. Мені ця концепція Це не зовсім прибутково. Ну, це не зовсім актуально. Можливо, це не зовсім цікаво такій кількості такої аудиторії. Якби це було цікаво, коли там хтось актуальний робить. Там вийшла гра, зробив. От. Але мені хочеться от цей маленький світ побудувати. І пічкати людей, от дивіться, ігри – це мистецтво, це класно, грайте в це. Ну, дивись, за що ми полюбляємо YouTube? Тому що це площина, де кожна людина може втілювати свою творчість. Так. Є люди, які роблять новини, є люди, які оглядають більш свіжі тайтли, а є люди, які діляться своїм досвідом, своїм баченням або хочуть щось підкреслити конкретно. Це різноманіття. Так. І це чудово, що є різні погляди і різні якісь контексти, ніж там всі, умовно, там у нас там 50 блогерів, які вивалюють буквально за місяць 300 оглядів на ту ж саму свіжу гру. Ну, типу, люди все рівно це не зможуть це передивитися. І що там можна сказати? Я не змогла просто зіграти повноцінно і зробити огляд якоїсь великої гри навіть з дочасним доступом. У мене дуже важлива мулька, я маю пройти гру повністю. Я не можу зробити огляд. Я можу зробити відео про гру, базуючись на там третині пройденого, але я завжди скажу, що це перше враження, що це не пройдена гра, що це не буде завжди оглядом. Мені треба гру пройти, розпилососити її, піти почитати ще на різні форуми, що вони хотіли, хто такі розробники, що вони цим хотіли сказати. Тому що, так як я знову ж таки ігри мистецтва, розробник щось хоче сказати як митець. Мені треба зрозуміти, що він хотів і що вийшло, що вийшло, як люди це считали. Тобто якось порівняти, провести якийсь аналіз. Можливо, я не довчилась в школі чи в університеті. Оце зараз у мене оці міні-дипломні роботи на кожну гру. Я трохи так це інколи сприймаю. Але мені хочеться от саме з такої позиції. Тобто мені важко б, напевно, було б навіть проходити ігри, якби вони давалися дочасно. Стосовно інді-капу. Угу. От мені цікаво саме цей формат, тому що я споглядав, напевно, 2 інді-капа. Це позаминуле і от... Їх і було, ніби в 22-му був перший, і 23-й був другий. Це були 2 перші. Так. Не було, я от якраз їх і споглядав, бачив, як на стрімі Подон розглядав деякі заявки, які були подані, і в принципі, я дивився твої дайджести, де ти не за всі, але там якісь самі цікаві для тебе тайтли ти розповідала. Не тільки цікаві для мене, цікаві для аудиторії. Тобто я дивилася, аналізувала, там наголосували більше за таку гру, і я про них розповідала. Можеш, будь ласка, розповісти саме таке закулісся? Як от відбувається цей процес? От вам, як журі, надаються ігри, у вас є умови, що ви там зобов'язані їх пройти, чи вам потрібно обов'язково їх медійно проходити, показувати, чи це вже на вибір кожного з учасників журі самостійно? Як ви голосуєте? І, на твою думку, перспективність цієї платформи,
наскільки вона важлива і які у подальшому результати теоретично може надати нашим розробникам? Ну, це завжди важливо, нам треба більше концентрувати. Ми вже маємо гучні тайтли українських розробників у всьому світі, але ми не маємо гучних тайтлів інді-розробників у всьому світі, як це мають там Австралія чи якісь інші країни. Тому це дуже важливо завжди. Плюс це спонукає. Це завжди спонукає, тому що мені здається, якби я була ігроробом, фідбек від аудиторії, тестування не тільки на своїх тестерах, а на більш ширшій публіці, це було б найцікавішим, тому що ти маєш більшу площадку для того, щоб зрозуміти, що тобі повиправляти, як тобі зробити так, щоб їм сподобалось ще більше. Тобто, можливо, для розробників це корисно в такому форматі. Для нас, для блогерів, це дуже круто, тому що ми можемо оцінити плюс-мінус наперед, так підглянути. Це ігри, які ще тільки розробляються, це не вишедші тайтли, це не те, що вже ось ми маємо, це не релізи готові. Тому ми ще так можемо трошки підглянути, типу, що ми маємо такі-такі-то ігри, тобто на 2-3 роки вперед ми плюс-мінус трошки очікуємо щось уже з цього. Оцінювання відбувається, нам треба пограти, ми маємо дати фідбек, і ми маємо виставити оцінку. Я в оглядах уникаю цього, я не ставлю там 10 з 10, 100 з 10. Це для мене нерелевантна історія, тому що система оцінювання її не існує, треба щось вигадувати. Але там тобі залежно від того, як ти пограв, які там твої внутрішні відчуття до цієї гри, наскільки вона технічно гарно виконана. Наприклад, у мене завжди, коли я дивлюсь гру, в мене це вже така інсайдерська від мене інфа, в мене є МДА. Це механіки, динаміка і атмосфера. Я завжди враховую ці 3 показника для себе, коли дивлюсь на будь-що. Тобто на індікапі ти можеш навіть взагалі мати гру, яка буде технічно недосконала, але розробник десь там внизу дописав, типу, що там, sorry guys, я ще дороблю, типу, будь ласка, гляньте, наскільки вона цікава ідейно. І ти вже дивишся, наприклад, з точки зору, наприклад, вона не функціональна, ще не ідеально функціональна, але в неї дуже класний задум. І я їй можу дійсно влупити там 10, тому що, давайте, мені це подобається, я б таке грала. Чи придавати цьому медійності? Я придавала б завжди. Тобто, якщо у вас є можливість, якщо ви робите контент, стрімите, це дуже круто. Це не є ніби як обов'язковою, можливо, я помиляюся, але, по-моєму, це не є прям обов'язковою акцентною фішкою всього цього процесу, але це дуже-дуже сильно круто, якщо ви це робите. Стосовно ігор, якраз ти вказала 3 основних напрямки, які для тебе є важливими для розбору будь-якого проєкту. Чи були такі моменти, коли ці кити не спрацювали, вони, в принципі, не відповідали цьому внутрішньому оцінюванню, але гра все рівно тобі сподобалася? Можливо, за атмосферою, можливо, за візуальним аспектом? Якщо один хоча б спрацював, і причому потужно десь працював, і якщо це релізний готовий проєкт, то треба дивитися ще на інші, тобто на взаємодію між ними. Якщо це просто концепт, як, наприклад, на індікапі ми оцінюємо демо-версії ігор, то там трошки більше реляє, тобто ти кредит довіри трохи даєш. Типу, ось мені дійсно сподобалось, я не впевнена, що воно ідеалізується так, як я хочу, це навряд можливо, тому що інші погляди, я не розробляю цю гру. Але ти такий ще докидуєш свого кредиту довіри, що я сподіваюся, що ось я поставлю високий бал, але вона буде краще. Наступне питання – це стосовно дійства, які відбуваються у нас зараз в Україні. Це стосовно, до речі, взимку у нас був турнір в кіберклубі, де ми збирали гроші на допомогу ЗСУ. І це була така унікальна подія, коли збиралися ігрові блогери офлайн. Це був турнір. Це була дуже класна подія. І це була унікальна подія. Я просто дивлюсь за кадр, куди треба, якщо що. Плюс, знову ж таки, на жаль, коміконів у нас не може відбуватися. Буде Так, я до цього веду. Не може технічно реалізуватися, але в нас буде меншого формату – це фанкон. І з твоєї точки зору, знаєш, є основна теза, не на часі, зараз війна, тощо. Я розумію, що це дуже тригерна тема, за нею може прилітати, але я хочу твої думки стосовно, наскільки важливі ці дійства, головний задум, і чому нам потрібно продовжувати далі якось жити життя, і не блокувати себе, тому що війна. Тому що ми маємо бути країною, мені здається. Я на початку також дуже сильно заганялася. Я думала, що я ніколи вже там не візьму геймпад в руки, що це так не спрацює. Тобто вся наша психіка була і залишається понівеченою. Але ми маємо бути країною. Ми маємо тягнути мову пріоритетно. Ми маємо тягнути культуру завжди. Тому що навіть згадуючи минуле, згадуючи події 1917 року,
той же Щедрик, коли українська влада, УНР, по-моєму, вони відправили український Щедрик, який зазвучав за кордоном. Тобто це був посил світу, що ось ми є, у нас є культура. Тобто навіть зараз, в умовах навіть таких складних, мені здається, навіть в умовах таких складних ще треба більше продукувати, щоб світ нас бачив, щоб світ з нами рахувався, щоб ми на рівні виступали. В нас уже є успішні тейки, в нас є кліпмейкери дуже відомі, в нас є творці дуже відомі. І от нам треба це все продовжувати, гуртувати в усіх аспектах. Якщо ви не можете допомагати фізично там в армії бути, ви маєте якось долучатися там, ну, донатами окремо, але і також долучатися до цього культурного спадку, тому що ми маємо бути країною. Ми не можемо просто зникнути, тому що у нас і так нищать людей, мову, все фактично нас нищують. Тому нам треба навпаки це все збирати докупи в усіх вимірах: в медіа, в іграх, в літературі, в кіно, в усіх форматах, в усіх вимірах. Єдине, що додам, саме цінне в житті людей – це час. Його ми не зможемо повернути, відшкодувати тощо. Відповідно, Росія і так багато чого забрала в нас і забирає. І ще більше самостійно відбирати в себе час на реалізацію своїх проєктів, на розвиток чого, ну це хибна думка. Ну, мені так здається. Потрібно продовжувати робити свою справу, незважаючи на те, що може на нас негативно вплинути. І такого поняття, як не на часі, воно не поверне час і можливості щось реалізувати на загальне благо. Але ми можемо втратити можливість насправді заявити про себе. Тому що якщо ми повністю зникнемо, то так нічого не залишиться. А в нас була б можливість залишити хоча б культурний слід. Це якщо дуже песимістично. Не треба так. Стосовно фанкому, давай ще розглянемо такий момент. Це стосовно, чи потрібно наразі більше таких дійств, як фестивалі, якісь, можливо, благодійні дійства, турніри, де, знову ж таки, можна об'єднувати творців, креаторів, людей різного напрямку для головної мети, для допомоги армії, для медійного просування творчості та культури України. Зараз їх не так багато, наскільки я, наприклад, в своєму інфопросторі це бачив. На твою думку, це правильний вектор розвитку і чи потрібно це робити більше? По-перше, вони мають завжди бути максимально безпечні. Тобто ми не можемо просто сказати, що ми завтра збираємося, такі там 3000 людей десь просто тусять, і це не. Це має бути організація, вона має бути максимально класною в умовах сучасного стану, вона має бути безпечна, щоб в нас завжди був цей бекдор, якщо щось трапиться, ми маємо бути десь в безпеці. Вони також мають бути націлені, на мою думку, на благочинність завжди. Гуманітарна чи військова, краще військова. Можливо, це не варто було казати, але так. Згідно правил платформи, це не про мене, тому що складно пояснити платформі, що ти такий за такими цінностями. Але вони, на мою думку, вони мають бути, тому що, знову ж таки, коли як не зараз, один раз живе. І, наскільки я бачив, наразі я не знаю, як вийде нас випуск, але на момент зйомки вже є анонс, що Ніка буде на фанконі. А можеш, будь ласка, розповісти, заявку, яка там подавалася, якраз ти за техніку безпеки. Що сам організатор за це розповідає? Наскільки це буде безпечний захід? Якщо не помиляюся, це має бути бомбосховище, бо я не досліджувала це ультрадетально. Я такі трошки... Так, є бомбосховище. Організатори кажуть, що... Це там під землею стільки ж території, скільки самого МВЦ. Організатори кажуть, що все буде нормально. Дослідницький контент. Посилання в описі буде, самі хочуть почитати. Споглядаючи свій початок кар'єри, споглядаючи те, як було раніше, і як зараз, яка кількість зростає у нас нових каналів, на твою думку, як змінюється україномовний простір, особливо в Ютубі? Наскільки цей розвиток швидкий або недостатньо швидкий? І на твою думку, якщо спрогнозувати, що це може дати? Який плюс для нашої медіапростору? Він став різноманітним. Це вже дуже плюс, тому що, наприклад, якщо раніше, років 2-3 тому, треба українськомовний контент було шукати так прискіпливо, дивитися, то зараз, якщо тобі треба під щось поїсти, ти відкриваєш YouTube, особливо, якщо в тебе гарно налаштовані алгоритми. Наприклад, в мене немає фактично зовсім відео російською мовою, від російських авторів, в мене все виключно українськомовне. Секрет в цьому дуже простий, ви просто не дивитесь. Або ставити «мені не цікаво», не рекомендувати якийсь канал, якщо раптом вам YouTube його підкидає. Тобто зараз можна що завгодно. True Crime, Майнкрафт, що нам треба. Хіба порно немає, бо це заборонено платформою. Все, 3 основні кита Ютубу. Майнкрафт, True Crime, а все інше нам не потрібно.
Стосовно твоїх планів, мрій та подальших якихось реалізацій, чи можеш ти розповісти глядачам, що б ти хотіла у своєму розвитку додатково? Можливо, якийсь додатковий канал, якийсь додатковий напрямок, чи, можливо, якісь внутрішні рубрики? Також стосовно якихось проєктів, колаборацій, що б ти хотіла додатково? Ну, я не можу говорити про колаборації, тому що не я їх створюю. Я не приходжу з колабораціями до когось, як це було раніше, тому що в мене немає ідей просто. Ну, це дуже відповідальна історія, я вже казала, я дуже відповідальна людина. Тому я дуже класно намагаюся вписуватись кудись, якщо мене кличуть, мені це подобається. Я можу, як там, за свій цей шматочок роботи відповідати нормально, а організовувати. Я ще не доросла просто, я ще трошки. Я казала, що я не дитина, я брехала. Всередині я дитина. Але з приводу того, насправді написано багато скриптів у мене. Є досить нормальна кількість оглядів написана, але не реалізована, тому що кожного разу це, а що з костюмом? А, треба щось придумати. А от перука є, а те. Зараз є готуючийся огляд на Lies of P, я вже про це казала. Сподіваюся, до того, як вийде інтерв'ю, він також вийде. Дуже хочеться в це вірити. Хочеться більше продуктивності, тому що голова страждає від того, що твориться навколо, і ти інколи просто випадаєш. Тобто в тебе просто опускаються руки, в тебе якась там легка форма апатії, не знаю. То хочеться просто, хоча б перше, що я б собі побажала, напевно, це дозавершити те, що вже почато. Тобто, знову ж таки, випустити всі ті десятки текстів, які написані, реалізувати декілька рубрик, точніше одну, фактично, вона є в мене в голові, але ще вона є в концепті, але вона ще навіть не розписана, тобто вона просто десь тут літає, але ще не задокументована. І просто продовжувати, як мінімум. Тобто в мене зараз трохи невеликий просід по новинам через стан здоров'я. Хочеться тримати новини просто, тому що вже є люди, які до них ходять, які на них дивляться. Але хочеться потужніше робити авторський контент, тому що минулого року з ним були проблеми, через моральний загалом стан, тому що було важко. Знову ж таки, оце кажеш не на часі. І я сама себе так само переконую, що треба. Просто треба. Нас можуть дивитися люди, які тільки хочуть розпочати свій YouTube канал, або вже які ведуть свій канал. Які поради або попередження ти хотіла би їм надати, що працює, що не працює, і на що потрібно звернути увагу, щоб не вигорати, щоб не кинути це на тільки початку, бо щось там не виходить. Щось мотивуюче. Треба почати. Найстрашніше – це почати, тому що от коли ти вже почав, в тебе вже ніби як трошки страх, трошки кудись він піддівся, і ти вже трохи краще розумієш. Не бійтесь набивати гулі, вам треба це буде робити. Вам треба буде набивати досвід. Без цього ви не зможете тримати. От я також раніше думала, що я зараз робити відео не буду. Я через півроку зараз я начитаюсь курсів, я куплю собі камеру, я там візьму кредит на телефон, на якісь там ще звуки, світло і т.д. і т.п. І я потім, я зараз стану краще, ви не станете краще без цього досвіду. Це працює отак. Вам треба просто почати. У вас є телефон, у вас вже є камера, якщо на ньому є камера. Можна купити найпростішу, банальнішу петличку, яка просто конектиться. Можна купити звичайний, не дуже дорогий там софтбокс або знімати при світлі сонячному там з вікна. І це вже для початку, просто для того, щоб зробити, задати собі старт, це вже буде така база, від якої ви вже будете потім виростати далі. Тому треба просто почати. Ви так ніколи не дійдете до того. Ви не зможете прийти на YouTube з ідеальним відео, яке ви там десь колись бачили у блогера. Я б хотів робити як той блогер робить. Ви так ніколи не зробите, тому що ви пам'ятаєте тільки оце одне відео, а десятки і сотні перед ними ви, можливо, не бачили. Вони були не актуальні, YouTube їх не рекомендував, але вони були. Тому вам треба самим створити собі оцей пул і зробити в кінці, не в кінці, всередині десь, оце ідеальне відео, яке вам сподобається і до якого ви прийдете. Зрозумію. Тобі дуже дякую за пораду. Як завжди, ми даруємо подаруночок. Як на згадку про наше інтерв'ю. Я сподіваюся, тобі сподобається. Це буде доповнення до скелетона Джека. Тримай, це тобі. Дуже тобі дякую, що долучилася до сейшену. Друзі, сьогодні ми з вами поговорили про напрямок ігрового блогінгу, про перспективи, які можуть бути у вас так само. Не тільки монетизацію, не тільки рекламні інтеграції, а розвиток вашого погляду на мистецтво, про ваш контент та можливості, які ви можете реалізувати. Це дуже цікавий досвід, дуже цікава розповідь, тому що іноді до Ютубу треба відноситись не тільки з точки зору комерції проєктів. Це платформа, де ви можете реалізувати свою творчість. Дякую, що завітали, дякую, що подивились наш випуск. Обов'язково завітайте до Ніки. Поставте вподобайку, напишіть коментар, подивіться випуски, тому що це є мистецтво. З вами був Богдан та Ніка.
До зустрічі! Па!